Пенсіонерка Наталя Шпільова працює методисткою в одному із ліцеїв Миколаєва. Говорить, зараз дистанційно. За продуктами виходить сама, бо більше нема кому. Наші діти, один в Америці живе, другий в Білорусі. Кажуть, що повинна носити паспорти. Я беру з собою, у мене є паспорт з собою. Все положено. Від 8 квітня користуватися маршрутним таксі, трамваями та тролейбусами зможуть тільки ті люди, у кого буде спецперепустка, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міськради Олександр Герасіменя. Формується перелік підприємств, які обслуговують населення міста Миколаєва. Це і продовольча група товарів, і медики, і остальна категорія. На сайті міської ради треба заповнити заявку. Уповноважені органи розглянуть цю заявку. Якщо він відноситься до об'єктів життєзабезпечення, вони отримують перепустки. Якщо ні, то перепустки вони не отримують. Згідно зі списком, які нададуть підприємства, на кожну особу буде складено квиток, скажімо так, перепустка з вказанням фамілії і контрольного, скажімо так, електронного символу, печатки. Тобто при перевірці, сфотографувавши цю печатку електронну, можна з'ясувати, чи відноситься цей пасажир до категорії, а так він заходить в транспортний засіб тільки при наявності розпечатаного на підприємстві оцей єдиного зразка пропуску. Курсуватиме міський транспорт в маршруті регулярних перевезень. З віддалених районів міста людей планують перевозити катером. Сокращені у нас маршрути як такові, розділені на 2-3 складових для залучення меншої кількості транспорту. І це регулярно перевезені з пункту А в пункт Б. На всі сидячі міста, але обов'язково в засобах захисту органів дихання, тобто в масках. Якщо працівник, який заходить в маршрутне таксі, буде без маски і це побачить поліція, штраф буде накладений на водія – 17 тисяч гривень. Наталя Банар зараз працює вдома. На роботу приходить, але рідше. Де працює, не розповідає, але говорить, перепустку на проїзд їй мають надати. Дотримуюсь, все дотримуюсь, ношу маску, мию руки постійно, з періодичністю через кожні півгодини. Дотримуюсь. Чекаю перепустку від організації. Подали дані, чекаємо, поки ще немає. Дітей немає, є дорослі, є старші батьки, тому виходжу один раз, два дні, передаю батькам їду. У них вік, який не дозволяє виходити з приміщення, більше 60 років. Гуляти в парку, сквері, виходити на дитячий майданчик – тощо тепер також не можна. Даби попередити розповсюдження коронавірусу, в зв'язку з тим, що на територію Миколаєва заїхало з зарубіжних країн майже 400 чоловік, прийнято рішення Кабінетом міністрів заборонити відвідування всіх цих зон. Штраф – 17 тисяч гривень з одної особи. Жорсткіші карантинні заходи діють і при відвідуванні магазинів. Обов'язково наличі захисних масок для посетителей – це розстояння між відвідувачами, це наличі дезрозчинів, це обов'язки адміністрації по прибиранню всіх територій. Крім того, на території торгової площі, де може знаходитись одна особа на 10 квадратних метрів. Наразі алгоритми роботи саме патрульної поліції ще нарабатуються. Тому щось конкретніше я можу вам сказати тільки завтра. Поки що патрульна поліція працює в штатному режимі, але з превенцією на посилення карантинних норм. Тобто пояснюють людям, що необхідно робити, треба сидіти вдома, носити маски і так далі. У нас є закон України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. І цим законом дається визначення, що ж таки є свобода пересування. І свобода пересування – це безпосереднє право громадянина України вільно та безперешкодно за своїм бажанням переміщатися по території України у будь-якому напрямку, у будь-який спосіб і у будь-який час –
обмежень, які встановлюються законом. І цим же законом безпосередньо встановлюються обмеження свободи пересування. Зокрема, це поширення інфекції захворювань, отруєнь людей, введені особливі умови і режими проживання населення та господарської діяльності, що, по суті, ми і маємо зараз, коли введений карантин. Тому говорити, що посилення заходів щодо обмеження пересування громадян останніми змінами до постанови Кабінету міністрів, якимось чином порушують права, конституційні права громадян, ми не можемо. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.